Ну, по-перше, я хотів би привітати всіх колег з цим святом. По-друге, я хотів би привітати всіх людей, для яких ми працюємо. Читачів, глядачів, слухачів з цим святом, бо без цих людей наша робота була б марною. Мені дуже подобається. Я в журналістиці, дай Бог, вже десь років 20, починаючи з Чернігівського полку, куди я потрапив абсолютно випадково і ось так залишився на довгі роки. Мені подобається ця робота, мені подобається чернігівська журналістика, чернігівські журналісти, зокрема. І я завжди навожу такий приклад. Я виріс в Кривому Розі, коли я приїжджаю в Кривий Ріг, на це величезне місто, де може поміститися, може, там 2-3 Чернігова, і на таку кількість жителів міста Кривий Ріг можна знайти 2-3 місцеві газетки, більш нема. А Чернігів – це регіон по виробництву засобів масової інформації. Це радує.